Вітаю учасників сьогоднішнього вебінару. Дуже рада висловити вам подяку за реєстрацію, за інтерес до нашої навчальної літератури і в цілому за відвагу і відданість, з якою ви навчаєте французької мови в епоху такої конкуренції з англійської і з німецької мови. Розпочався новий навчальний рік, і логічно, що настав час поговорити про організацію навчально-пізнавальної діяльності учнів першого класу на уроках французької мови за підручником видавництва «Ранок». Ті з вас, хто працював того року з цим підручником, добре його, уже, мабуть, більш-менш добре вивчили, побачили його переваги, відчули, мабуть, недоліки, спробували працювати в різних групах чи в цій групі з своїми учнями, спробували його адаптувати до своїх реалій. І ті, хто тільки отримав перший клас, або хто розпочинає роботу в першому класі, змогли подивитися, мабуть, в бібліотеці, отримати так само ці книжки і скласти календарно-тематичне планування до уроків французької мови. Нагадаю, що навчально-методичний комплект з французької мови видавництва «Ранок» побачив світ у 2018 році. Бо так він виглядав. І ми провели уже низку вебінарів. Я спілкувалася з багатьма з вами на семінарах в областях, мала телефонні розмови і приватні розмови під час мого пересування Україною. Отже, я чула відгуки. Намагалася відповісти на ваші запитання на рахунок складових, що у нас є, з чим ви можете працювати, чого вам бракує. Деякі вчителі говорили мені про відсутність зошитів, а значить, інколи замало навчального матеріалу лише в підручнику для роботи в вашому класі. Ми це з вами обговорювали. Але дозволю собі кілька ще нових таких ідей висловити вам сьогодні, які, сподіваюся, вам стануть в пригоді, коли ви завтра або післязавтра підете на урок в перший клас. Ну, через тиждень, мабуть, тому що перших кілька днів немає іноземної мови, наскільки мені відомо, в першому класі. Словом, ті, хто не бачили ще підручник, я скажу, що структура його така. 8 розділів він включає. Розділ, який називається в підручнику «Unité». Власне, назва кожного розділу – це та тема, в межах якої ми організовуємо спілкування на уроці. Ці 8 розділів лягають на 69 уроків. Кожен урок – це набір з 4 на початку, а далі 6 вправ, плюс до кожного уроку, наприкінці кожного уроку, є ігрове завдання. Тобто 4 плюс гра або 6 плюс гра. Це та програма мінімум, яку ми прагнемо виконати за відведених 35 уроків в першому класі. В кінці підручника на відведених сторінках є українською мовою роз'яснення для і поради для організації ігор, тобто який інструментарій, яке обладнання потрібні для організації гри,
або як розмістити учнів, що потрібно для того, щоб наприкінці уроку організувати таку ігрову форму роботи. На форзаці в підручнику знаходиться алфавіт на буквах, на квадратиках, на буквах якого. Малюнки, як ви зрозуміли, підібрані не випадково, а це ті слова, які учні вивчають протягом навчального року. Тобто ідея була така, що до кінця навчального року, і там є такі ігри, що учні можуть або там хто швидше назвати картинки, які зображені на алфавіті, або там в парах. Словом, картинки на алфавіті – це ті слова, які ми набираємо в нашу лексикову скарбничку. І на сторінках підручника розташований QR-код для аудіозаписів. Це записи, які необхідно використовувати на уроках. Звичайно, що можуть їх скачати за допомогою QR-кода і вчителі, і батьки, і навіть учні на свої смартфони, айфони, і слухати, якщо їм захочеться, батьки можуть допомагати учням, ну а вчителям, звичайно, або через QR-код, або на сайті interactive.ranok.ua. Знаходяться всі аудіозаписи у вільному доступі. Отже, як я сказала, 8 тем, 8 розділів в структурі підручника і тематика спілкування повністю відповідає навчальній програмі для першого класу початкової школи і сфокусована навколо інтересів дітей. Шестирічних, семирічних діток, першокласників, друзі, їх навчання в школі, позаурочний клас, позаурочні ігри і позаурочний час, природа і світ навколо дитини, їхні захоплення дитячі, літо, погода, плани на канікули. Для організації навчально-пізнавальної діяльності учнів на уроці на першій сторінці підручника ми знаходимо умовні позначки, які я дуже рекомендую на першому уроці в організаційну хвилинку, коли вчитель знайомиться з класом, пояснює, з яким підручником дітки будуть працювати, знайомить з персонажами. Також варто виділити час і пояснити, може обговорити разом з дітьми, щоб вони зрозуміли, що вони будуть робити в тій вправі, біля якої стоїть позначка, наприклад, кубик чи кубики. Або що ми, діти, з вами будемо робити, якщо намальована книжечка. Або коли намальовані навушники. Якщо намальовано двоє діток, значить поговорити в парі. Якщо намальовано кілька діток, ми працюємо в трьох і більше. Тобто в мікрогрупах і в групах. І тоді, коли діти зрозуміють ці умовні позначки, вони легко зможуть орієнтуватися в підручнику, в уроці. І це якраз один з тих критеріїв, на який вказують експерти при експертній оцінці, чи доступний, чи посильний цей підручник дітям при самостійній підготовці, при самостійній роботі. Отже, якщо на початку роботи з підручником діти зрозуміють оцю систему розміщення, розташування вправ в межах уроку,
тоді, я думаю, і вчителю буде легше, тому що така система дисциплінує першачків. І учням буде легше, наприклад, якщо він там відволікся, не почув чи пропустив через певну причину урок, він зможе зрозуміти, що робили діти, або що він повинен зробити без навіть, наприклад, допомоги вчителя. Ага, тут вони слухали, ага, тут вони говорили, запитали там у сусіда по парті. От так виглядає урок. Я взяла для прикладу перший урок, Unity 1, Lesson 1. Перший урок в нашому підручнику. Урок – це дві сторінки поруч. Тобто розташування от таке, звичне, зліва направо, широко дві розкриті сторінки з великими ілюстраціями, яскравими, які слугують і зоровою опорою, і мають естетичний вплив на дітей, і, звичайно, сприяють швидшому і кращому розумінню того, про що говорять персонажі, того, про що слід запитати свого одногрупника, того, про що ми там читаємо чи говоримо. Отже, перший клас, увага вчителя зосереджена на формуванні первинних навичок, передусім сприймання на слух і спілкування усного у монолозі і у діалозі, у взаємодії. Взаємодії з одногрупниками. Тобто ми не говоримо, особливо в першому семестрі, про написання і читання, тому що це ще поки що на початку добуквенний період, потім буквенний період. Тобто діти ще й в українській мові так само мають час для вивчення літер рідної мови. Тому перший семестр до нового року ми переважно слухаємо, імітуємо, повторюємо за диктором, за вчителем, за персонажами і намагаємося сказати так само про себе, про свої, висловити свою думку, те, що я знаю, те, що я вмію, бо почув, і запитати у своїх однокласників. Сприймання на слух, розуміння почутого, інструкції до таких вправ, це як правило перша, вправа друга, третя подекуди вправа в кожному уроці, у нас називається активним. Тобто ми слухаємо запис, аудіозапис, навіщо? Для того, щоб повторити, знайти або показати пальчиком на малюнку, поєднати персонажів, до якого, який персонаж це сказав, провести пальчиком, вказати, який персонаж це сказав таку фразу, показати жестами або мімікою те, що було сказано, і зробити позначку в одній з клітинок. Тобто дієслово «слухати» супроводжується іншим дієсловом. Ми не просто слухаємо, а ми слухаємо для того, щоб знайти, зрозуміти і так далі. Ну, до прикладу, кілька ілюстрацій. На початку, бачите, в першому розділі, послухай і підведи руку, коли почуєш серед слів слово «божух». Ми тренуємо слух серед інших слів. Діти мають виокремити, почути слово «божух». Або, наприклад, послухай і
Проплескай, je m'appelle. Серед, в ланцюжку серед інших слів, так само, коли ти почуєш je m'appelle. Послухай і покажи, на якому з малюнків, який діалог до якого з малюнків. Наприклад, moi, c'est Manon, et toi? Або salut, Timéo, bonjour, Manon. Значить, завдання учні – показати на малюнку ту ілюстрацію, яка відповідає почутому першому спочатку, а потім другому діалогу. Ну і далі послухай, наприклад, і покажи жестами, як сказати «merci», як сказати «ça va bien», «ça va», «voir», «salut». Жести, міміка приходять на допомогу, коли лексичний запас незначний. Після прослуховування і після імітації, повторення, тобто формування елементарних навичок вимови, інтонації, ми переходимо до спілкування. Тобто ми почули, ми спробували повторити, повправлятися, і тепер давайте самостійно скажемо, давайте самостійно запитаємо. Звичайно, що дітям цікавіше працювати з кимось у парі, у трійках, у мікрогрупах, або, як в п'ятій вправі, коли ми запрошуємо учнів на центр класу, на килимок, наприклад, взятися за ручки, утворити коло і, тримаючись за руки, відчувати один одного, але там, наприклад, назвати тільки дівчаток або там тільки хлопчиків, показати на себе, показати на своїх друзів, пропустити ці слова через себе. Іноземна мова – це не лише навчальний предмет, це цілий світ дитини. І шестирічні, і семирічні діти розвиваються на уроці іноземної мови, так само, як і на будь-якому іншому уроці. І те, чого їм бракує, чого вони ще не добре навчилися навіть з рідної мови, інколи плутають кольори, не дуже вправно пишуть там букви, цифри. А завдяки уроку французької мови вони закріпляють ці навички. Для цього нам дуже важливі тактильні вправи, вправи на розвиток моторики, коли ми просимо поєднати кольори, обвести великий і маленький, поєднати предмет з якимсь там одним кольором, або ну, от, різні кольори ще разочок позначити. Словом, розвиває і мова йде і про когнітивний, психологічний розвиток дитини на уроці іноземної мови. Отже, аудіювання або сприймання на слух, сприймання і розуміння. Після цього спілкування, говоріння, продукування, усне продукування, висловлювання самостійне або в інтеракції, в взаємодії з іншими, з сусідом по парті, з одногрупниками. І наступний етап, який дуже чекають учні, це ігрове завдання, ігрова вправа, вправа гра, яка закінчує кожен урок, є в кінці кожного уроку. Різні ми підібрали ігри, і рухливі, і лексичні, спокійні, як, наприклад, доміно, і нерозфарбовування, і ігри мімічні. І, власне, до кожної гри є посилання на сторінку в кінці підручника, де
ми відкриваємо, наприклад, як тут в цьому слайді, сторінку 140, знаходимо нам потрібний урок, і ми бачимо поради, як організувати цю гру. Звичайно, в грі у нас прихована комунікативна мета – це закріпити ту структуру, яка у нас була в комунікативній меті уроку, коли ми писали планування поурочне, і яка ця мета уроку була виведена в заголовок уроку, тобто це та ключова фраза, яка написана зверху над кожним уроком. І цю фразу в ідеалі по закінченні нашого уроку має бути здатний вимовити кожен наш учень або учениця. Цьому і сприяють ці ігри закріплення тої структури, відпрацювання тої структури. Ігри, ще раз кажу, з підручним матеріалом, простим, багатофункціональним або той, що виробляють самі діти. І це не лише розвага, а зміна навчальної діяльності, зняття тої напруги, яку відчули, мабуть, діти після того, як вони послухали, поговорили, поспілкувалися, попрацювали. Ну, але це якраз той процес рівноваги між більш-менш активним, складним інтелектуальним завданням, як от слухання і продукування, і психологічним задоволенням, адже тут наступає для діток релакс, прояв того також, що для вчителя це сигнал того, наскільки добре засвоєна та структура, яка нас цікавить. Звичайно, що для дітей гра – це джерело мотивації, а для нас це той сигнал, в якому ми бачимо, наскільки далі нам треба коригувати, відпрацьовувати, регулювати, тобто момент корекції на наступний урок. Наступне. 32-й урок закінчує перший семестр або перше півріччя, або після 32-го уроку наступає, приходить новий рік. Тобто, бо ж в першому класі ми ще не говоримо не про семестри, не про чверті. Отже, це певний етап нашого навчання. Ми провчилися кілька місяців, і електронне портфоліо, мовне портфоліо, яке можна так само скачати в електронному додатку на сайті Ранок, я пропоную його використовувати двома способами. При можливості, якщо вчитель може роздрукувати ці сторінки, дати дітям. Тому що насправді малюнок плюс слово, відбувається процес фотографування. Діти впізнають легко слова, і таким чином вони читати вчаться. Або, наприклад, якщо немає можливості роздрукувати кожному або одного на парту, можна скачати і проєктувати на екран. І на цьому останньому підсумковому передноворічному уроці зробити таке повторення того, що ми бачили, вивчили протягом першого періоду часу. Отже, ми перевіряємо і дивимось, наскільки добре діти засвоїли наші слова і як добре вони навчилися виконувати мовні дії, що вони вміють сказати французькою мовою, чи вміють вони запитати і відповісти на елементарні запитання. Це, звичайно, елементи мовного портфеля, портфоліо, таке собі оцінювання
яке служить для підняття мотивації, для створення атмосфери успіху, тому що, як правило, всі дуже легко з цим справляються. Наприклад, вони можуть, якщо індивідуально, кожному листочок дати обвести ті слова, які вони добре знають і швидко вміють назвати, або дії, обвести хмариночку або в коло те, що вони вміють запитати. Тобто тут так само і, скажімо, елементи оцінювання, самооцінювання, і для вчителя це сигнал для корекції і регуляції роботи. Звичайно, що мені цікава ваша думка, ваш досвід роботи, ваші побажання, які у вас є ідеї. Я готова вислухати вас і готова поділитися своїм так само враженням, своїм досвідом, враженням від роботи з дітками за цим підручником. На цьому я вам дякую за увагу і хочу нагадати, що зошити і календарне планування ви можете звертатися для придбання зошитів і календарного планування. Ви можете писати на, вибачте, електронну адресу менеджера або на сайті, інтернетному сайті видавництва «Ранок» для придбання зошитів і календарного планування. Дякую вам ще раз за увагу і до нових зустрічей!